Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні середа, 21 грудня. І спочатку коротко основні теми випуску. В Очакові ввели в експлуатацію шосту чергу вітрової електростанції. В процесі виробництва задіяли 6 найбільших в Україні машинобудівних заводів. Ялинки на продаж. Правоохоронці виявляють порушників, які торгують без документів. Поповнення в обласному краєзнавчому музеї. Тут з'явився перший державний прапор, що замайорів на Миколаївському судні. Унікальний концерт. Юні музиканти зіграли класику з дорослим муніципальним камерним оркестром. Отже, Верховна Рада цієї ночі ухвалила закон про державний бюджет України на 2017 рік. За відповідне рішення проголосували 274 депутати. За словами прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, в бюджеті 2017 року витрати підкріплені реальними доходами. Це людоцентричний бюджет. Ми забезпечуємо видатки оборони. Ми будемо будувати масштабні дороги. Ми будемо підтримувати аграрний сектор. Ми підвищимо заробітну плату вчителям на 50%, на 30% лікарям. Ми 6 мільярдів виділимо на кошти на ліки. Ми з 1 квітня розпочнемо реімбурсацію. Доходи проєкту держбюджету на 2017 рік передбачено у сумі понад 721 мільярд гривень. При цьому дефіцит визначено на рівні 3% ВВП. Курс гривні на рівні в середньому за рік 27,2 гривень за долар. Я хочу подякувати «Блок Петра Порошенка», я хочу подякувати «Народний фронт», я хочу подякувати «Радикальну партію», я хочу подякувати групу «Відродження», «Воля народу», хочу подякувати «Самопомічі». Я не знаю, як ви будете голосувати, але ви цікавились бюджетом, ви намагались працювати над ним, і це ваша справа, як будете підтримувати. У 2017 році прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць встановлюється у розмірі з 1 січня – 1544 гривні, з 1 травня – 1624 гривні, з 1 грудня – 1700 гривень. При цьому мінімальну заробітну плату передбачається встановити у 2017 році у місячному розмірі з 1 січня – 3200 гривень. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. У цього літака велике майбутнє. Президент України Петро Порошенко взяв участь в урочистостях, присвячених створенню нового багатоцільового вантажного літака Ан-132Д. Створення літака Ан-132Д – справжній міжнародний проект, до якого, крім замовників в особі Королівства Саудівська Аравія, долучилися провідні компанії світової авіаційної галузі – з Канади, Великої Британії, США, Німеччини, Франції. Президент України подякував всім партнерам та замовникам за повномасштабну участь в реалізації проекту, висловивши переконання, що він стане першим серед багатьох спільних бізнесових проектів між Україною та Саудівською Аравією. Впевнений, що цей наш проєкт стане першим серед багатьох спільних бізнесових проєктів між нашими державами. Співпраця між Україною та Саудівською Аравією має величезний потенціал, і це перший дуже важливий крок на довгому і успішному шляху. Новий багатоцільовий транспортний літак Ан-132Д було розроблено та побудовано в рекордно короткий термін – за 1,5 роки. Попереду велика робота з випробувань літака та його подальшого вдосконалення для забезпечення суттєвих переваг над літаками-аналогами. Сьогоднішня подія – це результат не лише наполегливої та ефективної роботи заводу «Антонові», але й десятків українських підприємств, які на сьогоднішній день демонструють ефективну співпрацю. Це є наша спільна трудова перемога. Демонстраційний зразок транспортного літака Ан-132Д на замовлення Королівства Саудівська Аравія був збудований та повністю змонтований у грудні 2016 року. Здійснення його демонстраційного польоту заплановане орієнтовно на березень 2017 року. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході країни. Там і досі ситуація залишається неспокійною. Російсько-окупаційні війська продовжують обстріл українських позицій. Обстріли ведуться вздовж усієї лінії розмежування, але найгарячішою точкою залишається Світлодарська дуга на Донецькому напрямку. Минулої доби бойовики здійснили 33 обстріли наших позицій. На Маріупольському напрямку з артилерії окупанти обстрілювали Лебединське, а з мінометів вели вогонь по Красногорівці, Новотроїцькому, Широкиному, Тарамчуку, Березовому та Лебединському. З гранатометів різних систем по Талаківці, а по Березовому та Новотроїцькому з гранатометів озброєння БМП.
На Луганському напрямку з мінометів та гранатометів по Новозванівці, Станиці Луганській та Новоолександрівці. Також гранатометів та стрілецької зброї російські окупаційні війська обстрілювали Сизе. По Станиці Луганській вів вогонь снайпер. На Донецькому напрямку зі 122-мм артилерії окупанти вели вогонь по наших позиціях в районі Луганського, що на Світлодарській дузі. З мінометів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів по Авдіївці і знову ж по Луганському. Навчання Common Challenge 2016 завершилось у Польщі. Тренувались майже 400 осіб. Від України прибув десантно-штурмовий батальйон. За сценарієм навчання бригада врегульовувала кризу на острові Вест-Айл, де щойно закінчилася громадянська війна. Далі відеосюжет наших колег з військового телебачення. Командно-штабні навчання Command Challenge 2016, які днями завершилися на полігоні Денба у Польщі, яскраво продемонстрували. Спільна литовсько-польська-українська бригада спроможна виконувати операції згідно з мандатом ООН. Міжнародна група сертифікаторів складалася з офіцерів оперативних командувань Польщі, Литви, України, а також наших колег із США. Вони оцінили наші можливості виконувати завдання згідно призначення під егідою ЄС, ООН або за спільною угодою урядів наших країн. Аби працювати ефективно і здолати усі мовні та операційні бар'єри, бригада пройшла десятки навчань, таких як «Анаконда» та «Кленова арка». На протязі цього року ми плавно підходили до очолення повних оперативних спроможностей, а саме приймали участь, починаючи з лекційних занять, далі роздільне штабне тренування і спільне штабне тренування. В навчанні взяли участь близько 400 осіб. Від України прибув десантно-штурмовий батальйон. За сценарієм навчання бригада врегульовувала кризу на острові Вест-Айл, де щойно закінчилася громадянська війна. Військові екскортували гуманітарні конвої, зупиняли контрабанду та переміщення нелегальної зброї. Операційний центр бригади повинен був діяти швидко і злагоджено. Крім того, всі операції відбувалися за натівським стандартом. Всі комунікації здійснювались англійською мовою. Паралельно військовим доводилось проводити перемовини із місцевою владою, Червоним Хрестом, давати інтерв'ю мас-медіа, протидіяти провокаторам та групам протестуючих. Такі іспити додавали стресу і показували, чи здатні військові бути дипломатами, тримати баланс, знаходячись між різними політичними силами. Але навіть після сертифікації бригада не зупинить тренування. Аби підтримувати наші спроможності, координувати та керувати бойовими підрозділами, планувати операції, видавати накази, буде здійснене навчання «Кленова арка» у Польщі. Ще протягом наступного року ми візьмемо участь у навчаннях за лідерством сил США в Європі, таких як «Rapid Trident» в Україні та «Cyber Guardian» у Болгарії. В'ячеслав Назаренко, Олексій Мазурін, Олександр Гайн, військове телебачення. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. На Миколаївщині введено в експлуатацію 6-ту чергу Очаківської вітроелектростанції «Вітряний парк Причорноморський». Це перший комплекс в Україні, який отримав 10-відсотковий бонус до зеленого тарифу за використання обладнання українського виробництва. Сьогодні в процесі виробництва вітротурбін задіяні 6 найбільших в Україні машинобудівних заводів, таких як Краматорський завод важкого верстатобудування, Новокраматорський машинобудівний завод, Енергомаш Спецсталь та інші. Це майбутнє. Коли ми кажемо про альтернативну енергетику, то це майбутнє. Світ намагається вже змінювати все на новітні технології. І сьогодні все, що відбулося, це вже крок в майбутнє. Але я хочу подякувати особисто підприємству за те, що сьогодні виробництво цього підприємства, воно знаходиться в Краматорську. Воно надає 185 робочих місць людям, які знаходяться в зоні проведення бойових дій. Рішення про встановлення 10-відсоткової надбавки до зеленого тарифу 7 листопада цього року ухвалила Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. І дане рішення є першим та поки єдиним з максимальним рівнем надбавки про використання українського обладнання. Воно створює реальні стимули для розвитку національної вітроенергетичної промисловості і створення нових робочих місць. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Первомайську судді вкотре відклали розгляд справи «Партнер Агро» проти агрофірми Корнацьких. Чому засідання не відбулося – дивіться далі.
Судова справа проти агрофірми Корнацьких, яка намагається позбавити земельних ділянок майже 800 людей, триває не перший рік. Селяни зібрались у суді, щоб поставити крапку, але їм це знову не вдалося. Розпочалось засідання з об'яви. Давайте не спеша, дайте нам 5 хвилин, ми підготуємося і швидко по одному чоловіку. Документи підготовки, щоб бачили, хто є хто. Повістку учасники процесу мали отримати кожен окремо, але юристи відповідача навіть тут порушили процесуальну процедуру. Інший вагомий факт, що обурив присутніх – неявка судді. Це не вперше, коли Володимир Закревський не з'являється на засідання. Дуже жаль, що він сьогодні не з'явився, тому що людей постійно, люди сюди постійно приїжджати, мабуть, не зможуть. Результат ми бачимо такий, що вопрос остається підвішеним. За 4 роки судової тяганини фірма «Партнер Агро» вже неодноразово доводила свою правоту. Але відповідач агрофірма Корнацьких продовжує подавати апеляції і тягне час. Заявляє, що має якісь права на землю селян. Ми вважаємо, що ця підвішена ситуація грає йому на руку. І те, що відбувалося сьогодні, воно гра немножко в пользу Корнацьких. Отже, цього разу власники земельних паїв знову залишились ні з чим. Чекатимуть на нове судове засідання. Можливо, хоч наступного разу Закревський з'явиться на роботу і поставить крапку у цій справі. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Традиційною прикрасою кожної новорічної оселі завжди вважалася ялинка, тож напередодні новорічних та різдвяних свят на території області збільшується попит на хвойні дерева. І деякі заповзятливі городяни прагнуть на цьому підзаробити, здійснюючи протизаконну вирубку ялинок, перевезення та реалізацію. У передноворічний період співробітники Головного управління Нацполіції Миколаївській області організовують рейди з перевірки документів на хвойний товар, наявності відповідного маркування на деревах, а також дозвіл на торгівлю. Порядком відпрацювання правоохоронці виявили 6 порушень у сфері реалізації хвойних дерев. Відносно правопорушників складені відповідні адміністративні протоколи та вилучено більше 170 ялинок на загальну суму близько 18 тисяч гривень. Також в ході оперативно-профілактичного відпрацювання міста Миколаєва співробітники Нацполіції Миколаївській області спільно із дільничим інспектором заводського відділу поліції задокументували факт порушення правил торгівлі піротехнічних засобів на ринку, розташованому в мікрорайоні Намив. Відносно реалізатора правоохоронці склали адміністративний протокол щодо порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі та використання піротехнічних засобів, санкція якої передбачає накладання штрафу від 35 до 60 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією піротехніки та вилучили близько 1300 одиниць продукції на суму майже 40 тисяч гривень. Адміністративні матеріали направлені до суду. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники ліквідували пожежу господарчої будівлі. Горів склад металу на території одного з підприємств в Заводському районі міста. Про загряння до служби порятунку повідомили свідки події. Причина пожежі наразі встановлюється. На місце пожежі виїхало рятувальне відділення, державні пожежно-рятувальні частини та чергова зміна. По прибуттю рятувального відділення полум'яне горіння розгорілося ще більше. Вогнем було охоплено всю побутову будівлю. Вогонь був такий сильний, що існувала загроза перекидання його на поряд розташовані прибудови. Через те, що будівля не була відключена від електропостачання, рятувальники змогли приступити до гасіння пожежі лише після знеструмлення. Приборкати вогонь на площі 100 квадратних метрів вдалося протягом 40 хвилин. За годину його згасили остаточно. Для гасіння було залучено 3 одиниці техніки та 12 чоловік особливого складу. Відділеннями 3 ДПРЧ також передали інформацію про пожежі на площі 100 метрів квадратних, отримали допуск на відключення електроенергії і подали ствол на тушення пожежі. Причина встановлюється, ну, скоріше всього, предварительно було обнаружено, стояв електроприбор, обогріватель. Предварительно може бути від нього. І причину будемо встановлювати. Галина Нудищук, телевізійні новини Миколаївщини. Бізнес-центрі Олександрівський відбулася остання в цьому році зустріч клубу директорів. Про що говорили підприємці і які плани на рік наступний, знають наші кореспонденти.
Зустріч розпочалась з приємної новини. Члени клубу почнуть працювати в новому, удосконаленому форматі, взявши до уваги досвід іноземних партнерів, та розповіли про свої плани на 2017 рік. Ми запланували кілька зустрічей. И представители посольства Соединенных Штатов, и французская делегация должна приехать из агенции развития в январе. Ну и, конечно же, не обойдем мимо мы внимания вхождения клуба директоров в германо-украинскую торгово-промышленную палату. За цей рік членів клубу стало на третину більше. Молоді директори вже готові розпочати роботу та мають нові ідеї. Про свої досягнення і діяльність за рік звітували всі. В клубе было заявлено множество проектов, из них два было моих. В рамках этих проектов мы проводили встречи с предпринимателями, и были встречи именно и рабочие. Очень много предпринимателей в этом году вошли в наш клуб директоров. Несмотря на некоторые моменты, да, мы слышим о том, что кризис и так далее, но самое важное, я думаю, что в любое время использовать те ресурсы, которые у нас есть, и, конечно же, свой потенциал, и нужно развиваться. Наступна зустріч членів клубу директорів відбудеться вже у січні 2017 року. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Оволодіти англійською мовою та поглибити свої знання про Сполучені Штати Америки матимуть змогу діти з малозабезпечених сімей та переселенців зі Сходу України. Це стало можливим завдяки запровадженню в Миколаєві програми малих стипендій з вивчення англійської мови. Програма «Ексес» є міжнародною і реалізовується більше, ніж у 80 країнах світу. В Україні програма виконується міжнародною неприбутковою організацією Project Harmony International у 10 регіонах, зокрема Одесі, Полтаві, Запоріжжі, Вінниці. У Миколаєві проєкт став можливим завдяки Миколаївському благодійному фонду «Мета» – від спільного бачення до спільних дій і Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. You have to make English a real part of your life. English is not just something that you study in class. Ви повинні зробити англійську мову частиною вашого життя, не тільки для того, щоб вивчати її під час уроків. Програма розрахована на дітей віком від 13 до 16 років із малозабезпечених сімей – переселенців. Мета – допомога обдарованій молоді в володінні англійською мовою, поглибленні знань про американську культуру, розвитку лідерських навичок. Майбутнім учасникам проєкту вручили листи, що свідчать про їх зарахування до програми стипендій посольства Сполучених Штатів. На заході були присутні і випускники програми обміну майбутніх лідерів – «Флекс». Дана програма надає можливість учням загальноосвітніх шкіл 10 країн Співдружності Незалежних Держав Євразії подорожувати Сполученими Штатами Америки, проживати у американській родині та навчатися у місцевій школі протягом одного академічного року. Випускники поділилися своїми враженнями від перебування у Сполучених Штатах. Це дуже був для мене насичений рік в Штатах. Я жила в штаті Міннесота. Там я познайомилася з дуже крутими людьми, з якими до сих пор підтримую відносини. Взагалі, цей рік дав мені, помимо дуже хороших знань англійського, звісно, ще дуже багато знайомств. Також я виросла як особистість. Я буду, конечно же, связывать свою жизнь с английским, наверное, работать в какой-то международной компании. Організатори заходу презентували ролик, в якому учасники програми обміну розповідали свої історії. Завершився захід творчими виступами учасників проекту «Ексес». My name is Basha Kazimir, and I'm a Flex finalist for Salvin 16-17. Dear Mikolaev Excess students, I am Yusei. I'm an exchange student from Lithuania. And I'm actually one of the first Lithuanians. Учасники програми безкоштовно забезпечуються підручниками і методичними матеріалами. Програма «Ексес» у Миколаєві триватиме до вересня 2018 року і складатиметься із 370 годин позашкільних занять та навчальної сесії в канікулярний період на базі літніх таборів. Олена Спірюгова, Наталя Якобсон, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Працівники найстарішого патріотичного товариства на теренах Миколаєва «Просвіти» передали до фондів Миколаївського обласного краєзнавчого музею перший державний прапор, що замайорів на Миколаївському судні, і передавав його один з безпосередніх учасників цієї події – Тарас Кривоус.
В роки розпаду Радянського Союзу Тарас Кривоус працював майстром на суднобудівному заводі «Океан». 7 квітня 1991 року, прийнявши колегіальне рішення спільно з колегами-патріотами, він підняв синьо-жовтий прапор на щоглі рудовозу, який виводився із сухого доку. У нашому російськомовному місті Миколаєві був піднятий оцей національний прапор. У нашому місті така акція відбулася значуща, що наші миколаївці оце показали свою свідому боротьбу за незалежність. Це прапор, який того ж 91-го року був піднятий на кораблі, який виходив із доку заводу «Океан». В радянський період українська історія переживала не кращі часи. На жаль, багато документів та матеріалів були знищені, деякі просто загубились, а деякі зруйнувались під впливом часу через неналежний догляд. І люди по крихті стали приносити, ви бачите, тут такі вітрини. Є в нас і ОУН, і шестидесятники, і рух, і сучасна просвіта відроджена. І знаходили ці експонати, навіть в городі викопували, наприклад, примірник Тараса Шевченка книгу. За 25 років незалежності України прапор змінив кількох власників, подорожував світом. І ось нарешті стяг потрапив до місця, де державна символіка зберігається століттями. Тарас Кривоус пояснює передачу прапору музею просто. Ініціатива всіх працівників, які ми разом працювали, які приймали участь в виводі судна із дока. Ну, тому хотілося, що якщо починалася зоря незалежності України, то хотілося, щоб від себе, як би мовити, виразити свою позицію. От ми й виразили. Окрім прапора у фонди музею, Миколаївська організація «Просвіта» передала безліч інших цікавих та історичних артефактів. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні виповнюється 140 років з дня народження Миколи Павловича Леонтовича. Він був міським головою Миколаєва та засновником зоопарку. Зоопарк Микола Леонтович почав збирати у власному будинку. Молодий чиновник Міністерства внутрішніх справ, прибувши до першого місця служби в Миколаїв, вирішив урізноманітнити своє дозвілля і став облаштовувати спочатку домашній акваріум. Він був обладнаний за останнім словом техніки того часу, мав електричні компресори, підігрівачі, риби утримувались в 75 акваріумах. У 1925 році при акваріумі був відкритий зоологічний відділ, і він став іменуватися акваріум Зоосад. З заповідника Асканії Нова до Миколаєва були привезені бізони, верблюди, яки, олені, муфлони, страуси. Багато років питання, ким був засновник Миколаївського зоопарку, залишалось без особливої уваги. Відродив забуте ім'я Леонтовича для сучасників заслужений діяч культури України Володимир Топчий. Ушло, лет 20 лично у мене для того, щоб о ньому розказати людям, о його судьбі, його значенні для горожан. Люди, многие, не скажу, что все, но многие люди в городе знают, кто такой был Леонтович Николай Павлович. Справа ж усього життя Миколи Леонтовича – Миколаївський зоопарк. Живе та розвивається. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І унікальний концерт «Різдвяні зірочки» відбувся в Миколаївській дитячій музичній школі номер 1. Вихованцям міських музичних шкіл дали можливість зіграти класику з дорослим муніципальним камерним оркестром. Подібний формат виступу новий як для вже досвідчених музикантів оркестру, так і для маленьких талантів. Ідея проведення такого експериментального заходу належить музикантам муніципального камерного оркестру та керівництву музичних навчальних закладів міста. Дети видят стимул, видят перспективу своего роста. Вот. И я думаю, что мы как раз именно этим событием можем показать и привлечь внимание, во-первых, именно к нашей системе образования школы эстетического воспитания, которая есть своего рода уникальная во всем государстве. Вот. И привлечь людей также к классической музыке. Сім юних талантів виконували музичні твори, за які беруться далеко не всі дорослі. Глядачі почули твори Баха, Бетховена, Моцарта та багатьох інших відомих композиторів. Сьогоднішнє унікальне событие, в общем-то, оно було посвящено струнникам, ученикам, які грають з оркестром крупної форми. Тот концерт, тот, допустим, сонату грає, тот ще якусь п'єсу, ну, все з оркестром. Это для них это впервые, а тут первый класс играет такой вот. Ну ничего, пусть учатся.
Особливість цього концерту полягає в тому, що молодим музикантам надали можливість виконувати соло, що в свою чергу передбачає велику відповідальність та високий рівень підготовки. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини середи. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.